На деяких виборчих дільницях недостатня кількість скриньок. От, наприклад, на малій дільниці має бути не менше 2 скриньок в приміщенні для голосування, але ми маємо 3 дільниці, наші спостерігачі зафіксували, в яких присутня лише 1 скринька. Це село Виноградівка Ярмолинецького району, село Тимків Новоушицького району і село Слобідка Шелехівська Дрижнянського району. Там комісія вирішила, оскільки дільниця маленька, виставити лише 1 скриньку, тому що, на думку комісії, це достатньо. Хоча закон чітко регламентує, що мають бути на такій дільниці не менше 2 скриньок. В селі Зубарі Ізяславського району комісія проголосувала своїм рішенням з голосу, що дозволити видати бюлетень без паспорта цьому виборцю. Власне, виборець бюлетень отримав, проголосував, пішов. Зараз ми повідомляємо, будемо реагувати на цю ситуацію так, щоб вона не повторилась далі і, власне, щоб вона отримала якісь юридичні наслідки. Немає якихось таких серйозних інцидентів, які б впливали на результат виборів. Тобто, поки ми можемо констатувати, що вибори проходять в законному руслі і демократично.